Історія Шеблинської школи розпочинається з 1982 року. У всі часи життя школи залежало від допомоги, перш за все, і громадськості, і, безумовно, від уваги органів влади. Я мушу сказати, що за останні роки, коли у нас главою адміністрації став молодий, але дуже такий енергійний голова, зроблено дуже багато. Віталій Анатолійович не так часто буває, але кожен його приїзд в школу обов'язково супроводжується якимись конкретними справами. Перший свій приїзд до школи, я звернувся до нього з проханням, що у нас застаріло обладнання комп'ютерного кабінету. Через деякий час спільними зусиллями адміністрації і селищної ради в школі з'явився новий комп'ютерний клас. Другий приїзд. Була в нас скарга на те, що протікає дах школи, особливо в районі актового залу і в районі спортивного залу. Через деякий час дах було зроблено, причому зроблено капітально, гарантія на 20 років. Далі ми звертались, ну не тільки ми розуміємо, в якій ситуації ми живемо, ми розуміємо можливості держави, але все рівно в школі із 145 вікон, вже одна третина поставлена енергозберігаючі, і в цьому році ми знову працюємо участь у проєкті «Разом майбутнє», і вже найближчим часом, я думаю, ще 45 вікон енергозберігаючих в школі буде замінено. І ще одна важлива проблема, де нам дуже поміг Віталій Анатолійович, це проблема з каналізацією. Ну, ви розумієте, коли школа існує вже от, з 82-го року, то безумовно, певні проблеми у всіх частинах роботи школи, у всіх питаннях роботи школи є. У нас довгий час не працювала каналізація. Коли ми звернулися до Віталія Анатолійовича, приїхала бригада з Києва, дуже сучасним обладнанням, продули всю каналізацію. Це коштувало от певну суму, але ця сума була в бюджеті знайдена. І на сьогоднішній день каналізація функціонує абсолютно нормально. Ну, безумовно, є багато матеріальних проблем, але мені, от, як директор з великим стажем, дуже радісно сказати, що за останній час і відділ освіти дуже багато цікавиться і допомагає. І, безумовно, глава адміністрації роблять все, щоб навчання у нашій школі, а в школі навчається сьогодні 149 учнів навчалися в комфортних, нормальних умовах.